Черговий пакет допомоги досить великий. Загальна сума більше 2 мільярдів доларів. І в ньому дві частини. Із запасів американського військового відомства виділять зброю на 425 мільйонів доларів. Це те, що може надійти в Україну найближчим часом. Ну, а ще 1 750 000 000, які надають Штати, підуть на закупівлю озброєнь у виробників. Американське військове відомство абсолютно відкрите щодо того, яка саме зброя бути виділена чи замовлена. Є повний перелік, ну і я теж його зараз озвучу. Вже найближчим часом варто очікувати додаткову амуніцію для хаймерсів, артилерійські та мінометні снаряди, 250 джавелінів, майже 200 броньованих машин із посиленим протимінним захистом, протипіхотні міни і засоби і захисне спорядження для холодної погоди. Це, власне, те, що просто зараз дуже потрібно на фронті. А виробникам Пентагон проплачує виготовлення для України 2 зенітно-ракетних комплексів «Хок», систем боротьби з безпілотниками, розвідувальних дронів «Пума». Ну, а ще акцент на протиповітряній обороні. За ці гроші замовлять і нові радіолокаційні станції, і обладнання, яке потрібно для інтеграції західних систем ППО із тим, що вже є в Україні. І ось в цьому військовому замовленні якраз є абсолютно нова зброя, на яку би я хотів звернути вашу увагу. В списку, який розповсюдив Пентагон, вона позначена просто як високоточні ракети, але речник американського оборонного відомства генерал Райдер пояснив, що мова про GLSDB боєприпаси, які мають дальність до 150 кілометрів. Завдяки ним Україна зможе діставати до об'єктів в Криму. І під час брифінгу у Пентагоні журналістів якраз і виникло питання, чи надаються ці засоби спеціально для того, щоб мати можливість наносити удари по російським військовим базам на півострові. Але генерал Райдер каже, що цілі вибиратиме Україна самостійно і без погодження зі Штатами. Ну ось, послухайте, пряма мова. Так, ми надаємо Україні бомби малого діаметру GLCDB, що запускаються з землі. Це дасть можливість завдавати ударів більшої дальності, захищаючи свою країну. Втім, коли йдеться про плани України та її операції, то, звичайно ж, це їхнє рішення. Тут вони ухвалюють рішення, а ми лише надаємо те, що буде ефективним на полі бою. У Пентагоні також пояснили, чому саме ця конкретна зброя виділяється у поточному пакеті. Речник Міноборони каже, дивилися на розвиток ситуації на фронті, прагнули адаптувати те, що відправлять в Україну, і те, що для неї замовили, до ситуації на фронті. Райдер також пояснює, що пріоритети змінювалися, але станом на зараз їх 3. Це, по-перше, виділення для України систем протиповітряної оборони, щоб можна було захиститися від російських ракетних обстрілів і нальотів дронів. Друге – це надання бронетехніки. Ну і третє, власне, це новий аспект – надання далекобійних снарядів. Ну а найближча ціль, яку називають у Пентагоні, там поки уникають конкретного терміну. Український контрнаступ або весняний наступ, який відкрито використовують, наприклад, у Держдепі у своїх заявах. Але кажуть, і тут маю процитувати, що завдяки новій зброї Україна має вирівняти лінію фронту і не лише захистити територію, а й знову зайняти свою суверенну територію. Ну, по суті, натякаючи, що нам із вами варто чекати змін ситуації на фронті. Ну і щонайменше, що до цього готуються. Ну і ще тільки одна цифра. Якщо врахувати цей пакет, то лише з моменту початку війни Сполучені Штати вже надали Україні військової допомоги більш ніж на 29 мільярдів доларів, майже 30. І це рекордна цифра. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».